Корабельний районний суд міста Миколаєва сьогодні пікетували селяни. Перед засіданням пенсіонери вимагали справедливого рішення щодо колишнього керівника господарства, в якому вони пропрацювали мало не все життя. Подробиці у відеосюжеті Наталі Приходько. За годину до початку судового засідання біля будівлі юридичної установи почали збиратися літні люди. Це звичайні колгоспники, які все життя пропрацювали на землі. Майже 40 років свого життя вони віддали рідному господарству у Пересадівці. За радянських часів воно успішно працювало та приносило чималі прибутки. Нині інша ситуація. Зараз розвалилося все, роботи немає. Тепличний комплекс був вторий у нас по Україні. Люди построїли, а він все розвалив. Він перепродав, скот наш теж розпродав, машин було 100 машин, 110 тракторів було, теж все на себе перевів. У 2002 році тодішній керівник господарства, згідно рішення зборів колективу, перепрофілював у кооператив. Таким чином він став єдиним власником усього майна. Звичайним же робітникам виплачувались копійки. Нині селяни хочуть повернути своє. На сьогоднішній день в нашій батьківщині, щоб були справедливі суди, і цим людям, які віддали все своє життя, свій труд, були, як той каже, довольні рішенням суду. У 2010 році правоохоронні органи все ж таки порушили кримінальну справу за статтею «Шахрайство в особливо великих розмірах». Розгляд триває і досі. На протязі цих 5 років оці пенсіонери, які зараз прийшли в зал, які ще можуть ходити, оббивали пороги прокуратури, судів, керівництва області з вимогою повернути їм тепличний комплекс, який був незаконно, привласнений бувшим головою кооперативу. Сьогодні вкотре люди прийшли на засідання в надії отримати позитивний результат. Потерпіла сторона – це є більше 1000 чоловік. З них на сьогоднішній день вже 435 померли. Я так бачу, що протягом 5 років так справа тягнулася, щоб видно, на сьогоднішній день нікого спеціально не було і претензій нікого не було. Відповідач, колишній керівник господарства, до суду з'явився. Його захищають 2 адвокати. З позицією обласної прокуратури не погоджується та просить суддю перенести засідання. Залишається наше клопотання перше. Представник обласної прокуратури наполягає на своєму. Я вважаю, що прокурором було встановлено саме таке обвинувачення, яке висунуте зазначеній особі. Воно висунуте відповідності до вимог КПК, а також прокурором вжито всіх заходів для того, щоб виконати як ухвалу суду, так і ухвалу апеляційного суду. Після годинної дискусії колегія суддів відправляється до нарадчої кімнати. Рішення з нетерпінням очікують усі. Даний обвинувальний акт необхідно повернути прокурору для усунення виявлених недоліків, оскільки він не відповідає вимогам статті 291 КПК України, у зв'язку з чим клопотання захисників обвинуваченого підлягає задоволенню. Селяни з рішенням суду не погоджуються та будуть добиватися правди і надалі. Нині ініціативна група з листом вже направилась до обласної прокуратури. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.